Андрію, доброго вечора. Андрій готує бомбу ядерну. Андрій, доброго вечора. Добрий вечір. Андрій, обговорюємо ситуацію, ну, насправді тут, я хотіла, щоб так само вечір, нас живу, тут не до жартів, в частині насправді, нашого великого ефіру, Андрію, почуйте мене. Я дуже хочу так само почути от вашу думку з приводу економічної блокади, так, яка у нас зараз відбувається на Донбасі, і, зокрема, конкретно щодо вугілля. Я обов'язково скажу, але ви ж розумієте, що я не можу промовчати, коли щойно, шановні колеги, обговорювали в студії нашу ініціативу щодо ядерної зброї. Дивіться, тут не самохід, знов згадується Олександр Олеся, кого, на щастя, вже перепоховали в Києві. Коли Україна в нерівній боротьбі стонала і слізьми стикала, Європа мовчала. На жаль, ми, говорячи про те, що Європа має нам допомагати, забуваємо про те, що третій рік війни суттєвої підтримки ми так досі і не відчули. На жаль, абсолютно правий в даному випадку Борислав, говорячи про загрози, які є в тій же Франції. На жаль, ми бачимо, що глибока криза європейської цивілізації, по факту, яка виникла внаслідок там певних ліберальних цінностей, яка виникла внаслідок в значної мігрантської хвилі, яка проводить культурну експансію свою, реакція на це консервативної частини європейського суспільства, яке кликає надії до повернення традиціоналістського суспільства старої Європи, величної і сильної, вони голосують за праві партії, які декларують почасти дуже правильні цінності, але, на жаль, більшість, мені, як людині правих поглядів, це говорити дуже боляче, але це правда. Більшість європейських правих абсолютно чітко є корумповані Москвою і становлять для України загрозу ще більше, ніж то, що є зараз. Ми зараз маємо розуміти просту річ. Скільки б ми себе не втішали тим, що Європа от там декларує якісь там речі на підтримку України і так далі. От нас любить пишатися голова делегації України в ПАРЄ Панарєв тим, що на останній сесії визнали, що Росія агресор, хоча на кожній сесії визнають і далі декларації. Це нічого не рухається, тому що в світі шанують тільки сильних, в світі поважають тільки сильних. І в нас є унікальний документ, Будапештський меморандум, який не виконується. Але давайте говорити чесно, ми не ставимо навіть правильний порядок денний. Українська влада не піднімає взагалі питання обговорення в Будапештському форматі. Натомість у нас є Мінськ, який нічого крім в нових жертв Україні не приносить. І в нас є нормандський формат, який становить зараз ще більше загроз через ті зміни, на жаль, не в сторону дружби з Україною, які, ймовірно, відбудяться в Франції і Німеччині. І навіть до цих змін я розумію, пане Андрій, дуже короткими тезами. Давайте говорити дуже короткими тезами для того, щоб сприймалася, зокрема, від вас інформація. У нас була дискусія. Андрію, не люблю вас переривати, але мені доведеться це робити. Будемо вчитися говорити коротко. Андрій. Стоп. Андрій, дуже прошу, коротко тезами, щоб сприймалася ця розмова і, зокрема, ваші аргументи. А почули з приводу цього, ви відреагували на ядерний потенціал, його перспективи відновлення України у разі чого. Дуже хочу почути вашу думку, не встигла почути від Ігоря Мосійчука. Так, коротко, з приводу економічної торговельної блокади, зокрема, Донбасу і, зокрема, щодо вугілля. Знаємо, що напередодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман, зокрема, сказав, що Україна залежна від вугілля з непідконтрольних територій. Так? Натомість сьогодні заява Семена Семенченка від фракції «Самопоміч», що готується розширення географії блокади залізничних шляхів на сході нашої держави. У мене одне просте запитання у цьому контексті. Які б аргументи зараз не висловлювали політики на будь-якому рівні? У цій от реальній українській політиці не враховуються аргументи звичайних людей. Тому що врешті-решт постраждають вони, якщо залишаться загалом у холодних квартирах і домівках. Тому що там навіть не може бути віялових відключень. Там така енергосистема, зокрема, Щастинська ТЕС, що просто не буде тепла. Все, крапка. Прошу, ваш аргумент. Да, дозвольте, дивіться, серцем я з тими, хто зараз організовує блокаду. Це щирі люди з патріотичними намірами. А можливо, їх використовують ті, хто їх організовує на цю блокаду? Чи може, в принципі, бути блокада окупованих окупованих територій. Дозвольте я завершу, будь ласка. Давайте зараз всі замислимося, і хто за блокаду, і хто вважає блокаду недоцільною. Чи може бути блокада окупованих територій в принципі?
На жаль, її не, хоч, тому що блокада почесно стає ефективною мірою в конфліктах, блокади окупованих, тимчасово окупованих українських територій Донбасу бути не може. Тому що з той сторони російський кордон і є вільний обіг товарів. Інша справа, що є, є колосальний поток контрабанди. Інша справа, що якщо по деяких товарах, можливо, блокада з української сторони була б актуальною, то по вугіллю точно ні. Ті, хто зараз блокує, там багато людей, які, яких я щиро шаную. Я їм задаю одне просте питання і не чую ніякої відповіді. А що ви пропонуєте як альтернативу? Саме єдиний аргумент, який я чую, я краще буду мерзнути, чим уступлю окупанту. Ну, не, я теж готовий мерзнути за Україну, але в, не, може, не можуть десятки мільйонів людей, включно з жінками і дітьми, мерзнути. Давайте не ховати голову в пісок, і радикальна партія Ляшка, на відміну від більшості топ-політиків, яких не декларують взагалі ніяк свою позицію або з неї з'їжджають, ми маємо чітку позицію. Блокада, вугільна блокада не є на даному етапі доцільною і становить дуже високу загрозу. Загроза полягає в тому, що у нас що все може закінчитися тим, що уряд муситиме купляти вугілля у москалів, у нашого ворога, і фінансувати таким чином війну. Давайте просто думати головою. От є, де ми можемо взяти вугілля, без якого ми не обійдемося. Пане Андрію, давайте просто я розумію, я знаю позицію радикальної фракції, що ви збираєтеся запропонувати розробити відповідний законопроект щодо пересування вантажів, так сісти це зробити у Верховній Раді, як це мають робити політики, ухвалити його, щоб не виникало відповідних проблем. Абсолютно, проблем. Потрібен це... законопроект, потрібне чітке... чітке регулювання. Пане Андрію, дякую вам. Вже наступного разу у студії більш продуктивно справді поспілкуємося. Ви зможете подискутувати, щоб був нормальний зв'язок. За ваш час, Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Повертаємося до студії.